Аварія на проспекті Степана Бандери у Тернополі. Сьогодні зранку там не розминулися автобус та автомобіль Toyota Sienna. За попередньою інформацією, авто виїхало на смугу зустрічного руху, де й зіткнулося з іншим транспортним засобом. Водія автівки госпіталізували до лікарні. Автопригода з потерпілими трапилась на автодорозі Тернопіль-Скалет-Брущів-Жванець. Через недотримання безпечної швидкості та інтервалу між транспортними засобами на дорозі зіткнулися автомобіль «Мерседес» та мотоцикл. В результаті ДТП в лікарню з переломами та травмою голови потрапив водій мототранспорту. Триває розслідування. Працівники Тернопільського відділу поліції встановлюють місце знаходження осіб, причетних до злочину. Незнайомих підозрюють у крадіжці 10 тисяч гривень з помешкання тернополянки, що на вулиці Винниченка. Подія трапилася 28 липня близько 14-ї години. Зловмисниці проникли до квартири пенсіонерки під приводом працівниць газової служби. Якщо ви пізнали даних осіб або знаєте їх місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 098 893 3033 або на лінію 102 у будь-якій відділ поліції. Поліцейські Тернопільського відділу поліції встановлюють особу невідомого чоловіка, який викрав золоту прикрасу вартістю 6 тисяч гривень. Подія трапилася 23 липня близько 14-ї години в магазині «Золото та срібло», що знаходиться в приміщенні торговельно-розважального закладу на вулиці Живова. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про можливе місце перебування зловмисника, поліцейські просять телефонувати за номерами у Тернополі 27 11 70 067 352 3317 або на лінію 102 у будь-який відділ поліції. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.